Вітаю працівників СМІ, вітаю всіх, хто нас дивиться. Кількість хворих на коронавірус в столиці, на жаль, збільшується. За минулу добу Київ отримав ще 14 лабораторно підтверджених випадків захворювання. Таким чином, в столиці вже 24 хворих на коронавірус. Підкреслюю, що цю інформацію ми отримуємо від державної установи Київський міський лабораторний центр МОЗ України, куди ми відправляємо тести на підтвердження чи спростування діагнозу. З 14 нових лабораторних підтверджених випадків 8 хворих – це жінки від 25 до 49 років та 6 чоловіків від 23 до 56 років. Загалом, зазначу, з 24 зареєстрованих випадків 22 випадки інфікування киян, що повернулись з європейських країн: Франція, Іспанія, Німеччина. Два випадки – це місцеве зараження від хворих Житомирської області та Києва. Сьогодні з 24 хворих перебувають в лікарнях нашого міста. 11 хворих на самоізоляції отримують лікування вдома під контролем лікарів. В столиці сьогодні протестовано швидкими тестами 594 кияни. 22 зразки ми відправили Київський міський лабораторний центр МОЗ України для підтвердження чи спростування діагнозу. Хочу повідомити, що ми створили окрему оперативну групу з медиків і менеджерів, які постійно, щодня з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, щоб оперативно та відповідно ситуації отримувати всі рекомендації організації. Інша робоча група з медиків, інфекціоністів та правоохоронців визначить коло та обстежить контактних осіб, у яких підтверджений діагноз на коронавірус. Щодо масок, тестів та засобів захисту. Столиця вже отримала 70 тисяч медичних масок, що замовила, а також очікуємо днями першу партію з тих 100 тисяч масок, що відшивають на наше замовлення українські підприємства. Ще 100 тисяч масок, як я говорив раніше, місту передав соціально відповідальний бізнес, і ми будемо вдячні за будь-яку допомогу в цьому напрямку. В першу чергу, ми передаємо маски та інші засоби захисту медикам в лікарнях. Вони сьогодні на передньому фронті боротьби з коронавірусом. І ми їх повинні захистити та оснастити максимально. Усі тести, що отримує Київ, ми передаємо в лікарні та сімейним лікарям, які зможуть від'їжджати до хворих з симптомами на коронавірус та робити їм тести оперативно. Я наголошую, що всі дитячі майданчики закриті для відвідування. Будь ласка, не порушуйте. Ті, у кого не вистачає свідомості і відповідальності, платитимуть штрафи за порушення обмежень. Бо немає іншому виходу зберегти вас, якщо ви саме цього не хочете. Як ви знаєте, громадський транспорт столиці від сьогодні працює в режимі запроваджених обмежень. А це означає, не для всіх пасажирів. У нинішній ситуації він має забезпечити перевезення на роботу виключно працівників сфер критичної інфраструктури нашого міста. А саме тих, хто
хто працює в лікарнях, правоохоронних органах, у продовольчих аптеках, рятувальників, фахівців, які забезпечують роботу житлово-комунального господарства Києва. Всі інші, яким справді потрібно на роботу чи в гостро необхідних справах, пересуваються містом приватним транспортом, таксі чи транспортом, який організувало те підприємство, де людина працює. Рух такого транспорту містом не обмежується. В цій складній ситуації місто живе і працює. Хлібзаводи, підприємства, ті, що випускають продукти харчування, ліки та інші товари першої необхідності. Працює сфера ЖКХ. Працюють дорожники. Я звертаюсь до киян. Ми повинні бути консолідованими і всі зусилля кинути на подолання цього виклику. Кожен зі свого боку. Хтось, залишившись вдома, хтось, місто не зупинилось. Я також хочу звернутися до уряду щодо відміни ПДВ на вартість житлово-комунальних послуг для населення. Це дасть можливість зменшити вартість для українців і не нанесе шкоди підприємствам сфери ЖКХ, від якої дуже багато залежить життєдіяльність нашої країни. А зараз я хотів би відповісти на деякі питання, які ми постійно отримуємо від засобів масової інформації та соцмереж. Питання від телеканалу ICTV. Чи проводить місто дезінфекцію вулиць? Комунальне підприємство міста Києва посилило обробку вулиць, доріг, мостів, громадського транспорту моючими засобами. На сьогоднішній день 98 авто нашого комунального підприємства «Київавтодор» працюють. І за необхідністю ми можемо збільшити кількість техніки. Вони обробляють зупинки громадського транспорту, підземні, наземні пішохідні переходи. Наступне питання від кількох ЗМІ. Роз'ясніть нові правила користування магазинами та аптеками. Так, дійсно, в аптеках та магазинах ми запроваджуємо додаткове правила обмеження за кількістю відвідувачів. В приміщеннях має перебувати одна людина на 10 квадратних метрів площі магазину. Власники магазинів та аптек повинні дотримуватись цих обмежень, а також забезпечити виконання всіх раніше введених антиепідемічних заходів. Доставка продуктів харчування, ліків, а також всіх необхідних товарів та засобів буде здійснюватись до магазинів, аптек, лікарень та інших установ соціальної сфери в звичайному режимі. А соціальні працівники міста забезпечують продукти та іншими необхідними речами самотніх киян похилого віку та паліативних хворих. Наступне питання від кількох ЗМІ. Як працюватиме громадський транспорт і хто матиме право отримати Вище я говорив, хто має право користуватись громадським транспортом щодо спецквитків для проїзду в ньому. За минулу добу Департамент транспортної інфраструктури КМДА, що забезпечує видачу спеціальних квитків, вже видав понад 225 тисяч квитків за заявками підприємств та установ сфер, які ми визначили. Для тих,
хто намагається намалювати спецквітки і продавати їх через інтернет, хочу наголосити. Такий квіток діє тільки разом з пред'явленим посвідченням, яке підтверджує роботу людини в тій сфері, яка визначена для проїзду в громадському транспорті. Правоохоронці та фахівці з боротьби з кіберзлочинністю вже працюють над виявленням тих ділків, які вчора оперативно розміщили об'яву про продаж спецквітків. Наступне питання. Чому цифри кількості хворих від МОЗ та від міста іноді різняться? Ще раз підкреслюю, що ми отримуємо інформацію від державної установи Київський міський лабораторний центр МОЗ України, куди ми відправляємо тести на підтвердження чи спростування діагнозу. Результати лабораторних досліджень знаходять нам щодоби. Всі цифри ми оприлюднюємо. І на сьогодні маємо підтверджених 24 випадки. Можливо, МОЗ, де дають цифри по всіх регіонах, не зовсім коректно підрахували. Ми розуміємо, що на сьогодні дійсно всім складно. Великий поток інформації, велике навантаження. І може бути була помилка. Наостанок хотів би також зазначити, що нами створений штаб, який працює цілодобово. Ми робимо все для того, щоб упередити розповсюдження цієї інфекції, щоб захистити здоров'я та життя киян. Це є для нас ключовим пріоритетом. Дотримуйтесь, будь ласка, рекомендацій та обмежень. Допоможіть, будь ласка, нам своєю згуртованістю перед загрозою. Допоможіть нам, будь ласка, своєю свідомістю. Допомагайте стареньким, що живуть поруч. Купіть, будь ласка, завезіть продукти, ліки, якщо їм потрібно. Підтримуйте один одного. Зневіра – це не наш шлях. Ми зможемо перемогти, якщо будемо діяти згуртовано, діяти разом. Бережіть, будь ласка, себе. Дякую.